Усім привіт! Розпочинаю відео зі сніданком. Дуже я люблю сніданок вихідного дня, коли можна нікуди не поспішати і всією сім'єю гарно провести час за сніданком разом. Готую на сніданок сирники, рецепт не показую, бо вже показувала його на каналі неодноразово. А якщо ви не бачили, то просто введіть у пошуку Vita LifeLog сирники і вам викине моє відео. Отже, готую на сніданок сирники, люблю їх ось так крутити склянкою, так дуже вони гарні виходять формою. І обсмажую завжди на вершковому маслі топленому, яке приготувала сама. Останнім часом я смажу все лише на ньому, так смачніше і набагато корисніше. Подавати їх, звичайно, з медом, повидлом або можна зі сметанкою ще, ми дуже це все любимо. І ось такий готовий сніданок смачний у нас сімейний готовий. Вам також бажаю смачного, якщо ви зараз зі мною їсте, і гарного перегляду відео. Зайшла в магазин Home & You. Це один із улюблених моїх магазинів декором для дому. Дуже його люблю і люблю ходити роздивлятися, щось у ньому надихатися чимось красивим. І дуже я розчарувалася. На знижках багато товару і дуже багато товару цього пошкодженого чомусь. Не знаю, навіщо це продається. Ось, наприклад, якось цей заяць вухо відбите було, його просто приклеїли. І ці всі товари, які навіть пошкоджені, вони йдуть не за маленьку ціну. Знижка є, але вона не така вже й велика. Ось ця тарілка мені дуже сподобалася, чи кашпо, чи не знаю, для чого її використовувати, але дуже красиво мені сподобалось. Сюди можна складати різні цукерки, наприклад, можна поставити, або навіть щось посадити можна. Ось такий віночок дуже гарненький, мені сподобався, але він більш такий, мені здається, як осінній варіант. Цей зайчик займається йогою, мені здається, для любителів йоги дуже такий гарний елемент декору буде. І також ось ця підставка була гарна, але ось вухо знову ж таки у зайця відбита, і вона була в районі 20 злот. Взагалі, я ходила по цьому магазині і розповідала вам, все показувала з цінами, говорила, що скільки коштує, але коли стала монтувати відео, то настільки була голосна музика, що я її переговорити не могла, мене дуже погано було чути. Тому ось прийшлося озвучувати ось так уже на фоні. І ось так будемо гуляти. З цієї курочки також відбитий хвіст. Не знаю і не розумію, для чого стільки вони виставили товару пошкодженого і його продають. Можна було вже його просто не виставляти, бо магазин дійсно хороший і йде в такому більш сегменті дорожчому, але чомусь поставили ось такий товар. Тут також показую, що є багато на знижках не лише великоднього декору, але й іншого, який є таким несезонним. Ось така свічка дуже цікава була у вигляді вузлика зав'язана. Також для ванної кімнати дуже багато керамічних є класних по знижках. Ось таких різних органайзерів, дозаторів. І також є пластикові, але я хочу сказати, що керамічні коштували як пластикові, тому можна купити навіть керамічні. Також часто на знижках тут є ось такі органайзери для рідкого засобу для миття посуду. Можна також, тут дуже багато є різних кольорів, для будь-якої кухні підійдуть. І ось ця мені дуже сподобалася миска, вона така велика і керамічна, і в ось такому плетеному кошику. Дуже гарно виглядає ось так в цьому кошику. Дуже цікаво буде ось так подати в ній. Взагалі цей магазин Home & You, він часто дуже кидає все на знижки, тому краще їх дочекатися і купувати по них, бо без них це дуже дорого виходить. Ось ці тарілки дуже гарні, мені сподобалося. І цікава подача, ось така миска для салату в такій дерев'яній підставці. Гарні були також ось ці бокали, але вони дуже
хрупкі, я не знаю. Мені, напевне, один раз їх помити, і вони в мене вже поб'ються. Також показую ось цей чайничок. Дуже незручно, мені здається, ось це всередині, ось це ситочко, тому що в мене вже є скляний чайник з ситочком, яке ось так в підвішеному стані. І коли заливаєш воду, якщо це потрібно небагато, зробити, наприклад, на одну кружку чаю, то воно не дістає до цього ситочка майже зовсім. І дуже незручно, так. Краще, коли в самому носику є там така пружинка, і коли наливати, то воно проціжується через ось ту пружинку. Також показую, ось тут дуже цікавий набір, такий миска для супу і для снеків, там так і написано. Також була на знижці, на, не пам'ятаю, 20 злотих чи 25. Мінашниця дерев'яна, ось такі баночки скляні, як завжди, з бамбуковими кришечками, дуже класно, я також їх дуже полюбляю. Словом, нагулялася, надивилась на цю всю красу і хотіла також з вами поділитися. Ось показати, що ви також надихнулися для... Також меду бачила, ось така баночка була, але вона чомусь іде без цієї спеціальної такої ложечки, і це дуже незручно, бо саме для меду то зручно, коли є там всередині ось така дерев'яна ложечка, якою зручно накидати мед. Дуже прикольна ось ця бламінажниця, також в плетеній корзинці, якась такий пішла мода, хіт на плетені корзинки з такими керамічними тарілками. Дуже гарно це виглядає на столі, я так думаю собі. І показує також підсвічник, ось такий на три свічки, керамічний, є також на одну свічку, ось такий у вигляді вази, дуже красивий, мені сподобався, чи це, я взагалі роздивлялась, чи це ваза, чи це підсвічник, ну, напевне, скоріш всього, такий підсвічник, бо там, ну, незручно вода буде доставати, якщо квіти поставити. І дуже мені подобається ось такий плетений також підсвічник. Він такий достатньо великий. І всередині там стоїть така скляна підставочка спеціально для такої грубої свічки. А ще мені дуже сподобався ось цей світильник настільний. Якби мені потрібно було, я б купила. Дуже гарно виглядає. Так стильно на приліжковій тумбі. Я думаю, було б дуже гарно. Такий шар і стоїть на такій дерев'яній підставочці. Поставила вже варитися холодець. Зараз беру ось цю пінку, поки вона не перекипіла. У мене м'яско всю ніч вимочувалося. Так добре вимокло, гарненько. Ось я його порізала сюди. Взагалі, я дуже люблю холодець, але чомусь дуже рідко його роблю. І взагалі холодець потрібно їсти усім, бо він дуже корисний для наших м'язів і суглобів. Ось так. Мені ще колись давно лікар сказав, щоб я їла холодець постійно, а я їм його чомусь дуже рідко. І не із-за того, що я лінуюсь його зробити, насправді, що ж його там робити, той холодець, але із-за того, що я забуваюсь просто за нього. Так як забуваємося за багато інших страв, так само і за холодець забуваюся. Ось, все чистенький. Так гарно вимок, що нічого майже немає. Зараз він буде в мене ось так томитися десь години 4 точно, а тоді я до нього вже повернуся. Так, додам лавровий листочок. Перець горошком. І сіль. Так, в мене пройшло 3 години з половиною. Я люблю також за годинку до завершення закинути цибульку і моркву. Одразу їх ніколи не кидаю, завжди ось так от за годинку. Ще годинку, щоб вони поварилися разом. І закриваю знову. Бачите, воно на дуже малесенькій температурі томиться. Єлі-єлі там собі булькає.
Так, у мене холодець вже готовий. Трошки більше 4 годин варився, вже м'яско так класно відстає від кістки. Видавлюю сюди 4 зубчика чеснока, таких невеличких. Ось. І зараз виключу одразу. Дістану м'яско і через марточку це все проціжу. Все, холодець я вже залила, зараз поставлю його в холодильник. Ввечері вже можна буде їсти, я думаю. Я сьогодні взагалі, зараз тільки час дня, а я ось до вже і брауні спекла, і хлібчик спекла, ще гарячий хлібчик. Хотіла розрізати, але пальці попекла. І холодець зробила. І навіть на почту вже збігала. Дивіться, що я собі замовила. Це для того, щоб піцу і хліб відправляти в духовку. Ще залишилось піч построїти на вулиці. І все. І буде взагалі супер. 30 сантиметрів, здається, ширина цього. Діаметр. Якщо я не помиляюся. Коротше, я сьогодні прямо, я не знаю. І йогу зробила. Сьогодні в мене настрій гарний. Сонечко, сонечко на вулиці. До речі, якщо у вас залишається бульйон, юшка з цього, з холодцю, то її, звісно, нікуди не виливайте. Її дуже класно заморозити. Ось так баночку я злила. Тут, звичайно, не так і багато, але нам одну малесеньку тарілочку вистачить. Наприклад, в мене буде філе куряче чи з індика я відварю шматочками, а це просто розморожу. Перекип'ячу і залию те філе, і все, в мене буде тарілочка маленька холодцю. Покажу вам, який я класний чайник замовила, прийшов мені. Такий, як я хотіла, побачила на каналі Only Наталі. Наталочка показувала, який вона купила чайник, подібний такий, тільки в неї такий він високий. Ось, і я згадала, що я дуже давно також хотіла замовити, вже подивитися по цінах, що по чому, бо в мене є скляний, але мені не подобається у ньому всередині ситечко, незручно запарювати. Я хотіла саме ось так, щоб був ось такою штучкою тут, щоб проціжувати ось так через саме горлишко ось це. І ось тут ось так виглядає кришка. Замовляла на сайті Тему, дуже недорого, 20 злотих. Мені вийшов цей чайник. Там якась знижка на нього була. Класна, і це дуже гарна ціна на 1 літр. Достатньо якраз на нашу сім'ю. Дуже хороший чайник. Буду користуватися і задоволення. Покажу ще, що отримали. Це така штука, така парасолька, щоб накривати на вулиці їжу. Готову, щоб ніхто на неї не сідав. Ось. Наприклад, на природу пішли, на покривалі розставили їжу чи на столі, якщо є такі місця облаштовані, і накрили, поки там щось готується, щоб не сідали ніякі мушки і комашки. Це шапочки для душа, тут їх 100 штук. Це я брала, щоб накривати хліб в формі. Дуже зручно, шапочками для душу. І також 4 таких підстилки. Холодильник. Силіконові, здається, вони. Чи просто пластикові, чи резинові. Резинові. Ну, такі. Якісь як резинові. Хочу застелити на поличку холодильнику. Це, наприклад, якщо там раз скільки часу повністю холодильник мити, а це час від часу так, щоб витерти, легше було, наприклад, коли щось на ньому вимислось помити і назад застелити.